что смущается? Супер! Христос хрещається. Передаю вітання всім родичам, які за кордоном, які в Італії, які в Португалії, які в Америці, малому в Польщі. Всім найкраще вітання. Хай та водичка завжди по дорості, здорові, все найкраще. Слава Україні! Слава Україні! Ну що, змили гріхи, йдемо до хати 100 грам пити. Слава Україні! Героям слово! Смерть ворогам! Перемога за нами! Буде! Обов'язково! Тільки так! Голичима! Ромко, давай перший я за тобою. Давай ти. Я за тобою пішов. Щоб зміли ж робив в бій. Щоб росли за взяття міць. Бездра. Сила? Чи ні? Кажи. Сильно. Сильно? Здорово. Здорово? Йо. Так глибоко сили? Я б не чув. А як сили? Христос хрещається! Зірва! Сила, сила, ні, на того варто! Христос хрещається! Давайте Рома, давай, Рома! Давай, давай. Рома, не все, ми з тобою! На бомбочку, да? Давай, Ромко, давай. Це перший раз, це перший раз. Хто ми? Роми. Два. Христос хрещається. Поцілювання. Сила, ні? Я бачу, ти потім тебе шепш, тебе шепш чуть-чуть. Давай, слушай. Ми Галичина, кого бачу! Ей! Ми Галичина!